кого ще? Андрію, допомагай, ти мій найкращий друг. Кого ще запросити на день народження? Може, Федора? Ти ж його терпіти не можеш. Ну так, але він так хоче дружити і минулого року подарував мені айфон. Ну, то було минулого року. Але вийшов новий. Ах. Кого ще? Славка. Славко хороший, але він так багато їсть. Ну і здається, я вже маю 15 людей, можна зупинитись. Чекай, я там є? А ти теж хотів піти? Ну, звичайно, я твій найкращий друг. Ну так, але там заклад такий, розумієш, з дорожчих. А минулого року ти подарував мені книжку. Це була класна книжка. Але це була книжка, а це мій день народження. І я хочу, щоб все було гарно. Це програма «Вибори на вивороті». І сьогодні ми будемо говорити про те, як формуються списки. Партійні! Вітаю! Мене звуть Наталка Пономарів, і ми починаємо. Хто хотів, той встиг. 20 червня Центральна виборча комісія завершила приймати документи від усіх охочих стати депутатами 9-го скликання. І доки комісія має ще кілька днів, щоб офіційно зареєструвати кандидатів, ми поговоримо про тих щасливчиків, що вже зайняли омріяні місця у партійних списках. Їм вже не треба, як мажоритарникам, їхати на округи, не потрібно вести кампанію, навіть агітувати особливо не потрібно. Все вже майже зроблено. Проголосують за партію і ти – депутат. Але як же відбувається формування списків, за які заслуги визначають, хто стане номером 2, 10 чи 50? Хто затверджує остаточний варіант списку і які прізвища ми в підсумку побачили на цих виборах? Аби пояснити, що таке виборчі списки здорової людини, перенесемося до Норвегії. Там вже майже століття працюють єдині правила формування виборчих списків для усіх політичних партій. Номінаційний комітет політичної сили, який складається з її лідерів, формує попередній виборчий список. Але не з власної голови чи списку друзів, а з тих кандидатів, яких висунули регіональні осередки партії. Далі цей попередній список має пройти затвердження у кожному партійному осередку. І якщо десь є незгодні, їм доведеться пояснювати логіку саме такого формування. Або, якщо зауваження доречні, міняти порядок міст. Тут головне, щоб інтерес партії та виборця був попереду інтересу окремих осіб. Побачили Теслу, тепер вертаємося до наших запорожців. Президент України Володимир Зеленський. Дуже дякую, дуже приємно. Ні-ні-ні-ні-ні, сідайте. Інші часи. Так, добре, дуже дякую. Партія «Слуга народу» ще з президентських виборів має шалену підтримку, але взагалі не має партійної структури. Поки що. Мені було дуже цікаво дізнатися, хто і за яким принципом займе місця у списку, бо ж партія нова, цінності нові, старих партійців немає, тому у списку потенційно міг опинитися хто завгодно. Десь так насправді і вийшло. Зрозуміти логіку списків журналісти намагалися на з'їзді партії у Ботанічному саду. Але на питання, чи особисто Зеленський вписував прізвища кандидатів, той, звично, віджартувався. Я? Хто? Я тільки викреслюю. Якщо хтось є такий небезпечний, я викреслюю. Когось викреслили? Ну там же ж, знаєте, це команда, знаєте, як люди, онлайн. Треба дивитись, перевіряти дуже багато. «Зе команда, знаєте, як люди онлайн треба дивитись», так Володимир Зеленський описує принцип формування списків «Слуги народу». Як пояснили у партії, там є люди з трьох напрямів. Це експерти, які працювали з Зеленським ще на президентській кампанії, представники з регіонів і ті люди, які заповнили електронну заявку на сайті партії і пройшли відбір. Як же в результаті виглядає перша десятка списку? Тут є Дмитро Разумков, Руслан Стефанчук і Олександр Корнієнко, які є основними ідеологами і, власне, відповідальними за партію і її список. Є публічні експерти з IT-технологій, правових та антикорупційних питань, є гендиректор 1+1 Олександр Ткаченко, є спортсмен Жан Беленюк і є волонтер Давид Арахамія. У топ-частині списку зміни тепер навряд чи можливі, а от що стосується решти, оголосивши спочатку першу сотню, а потім і 200 кандидатів, в Зеленського наголосили – це ще не точно. Ми виключно єдині, якщо я не помиляюсь, будемо проводити процедуру постпраймеріс, коли ми представимо на обговорення повний список
партії «Слуга народу». У вас буде місяць на те, щоб його подивитись, вивчити. І якщо ми десь помилились, за вашою допомогою, за допомогою громадськості, за допомогою журналістів, виправити ці помилки. Заяви про очищення списку таки не стали голослівними. З'явився вже цілий список тих, кого не буде у списку «Слуги народу». І доки потенційні кандидати сидять на валізах, ми вирішили розібратися, наскільки взагалі законно викидати кандидатів після того, як їх затвердив партійний з'їзд. Фактично, після з'їзду будь-які зміни в цих списках є неможливими. Спостерігаємо цікаву ситуацію, що деякі з'їзди відбувалися 8-9 числа, на них оприлюднювалися списки кандидатів, проте потім оголошувалося, що ці списки ще будуть переглядатися на доброчесність, і в них можуть вноситися зміни. Фактично, наше законодавство не передбачає такої процедури. Взагалі, процедура є позитивною, так, вона передбачає вплив виборців, вплив громадської думки на формування списку кандидатів. Проте вона повинна бути чітко врегульована, відома наперед, тому що зараз ми фактично бачимо ситуацію, коли правила гри змінюються під час самої гри. Ще одна нова партія, яка під час кампанії також фільтрувала свої ряди – «Голос». Для неї питання формування виборчого списку стояло ще гостріше, оскільки дочасні вибори застали дітище Святослава Вакарчука якраз на етапі творення. Тож у дуже стислі терміни «Голосу» потрібно було і налагодити партійну структуру, і знайти людей. Ще й не простих, а таких, які б відповідали високому статусу, на який замахнувся Вакарчук, стати совістю української політики. Справжні зміни. Запам'ятайте це словосполучення. Нехай воно стане для нас не просто двома словами, а дороговказом і нашою великою метою. Партія оголосила аж 10 критеріїв, які мають відповідати її кандидати. Тут репутація, незалежність від олігархів, відсутність співпраці з режимом Януковича. Цілим окремим пунктом Вакарчук вирішив не брати до себе в список чинних народних депутатів. Кількох нардепів у «Голос», щоправда, взяли, але лише як висуванців на мажоритарних округах. І якраз на мажоритарці «Голос» прогледів кількох людей, яких спочатку висунули в кандидати, а потім відкликали за співпрацю з українським вибором Медведчука або опозиційним блоком. Щодо потенційно прохідної частини списку Вакарчука, там поки що все гаразд. У ній сам Вакарчук, галузеві експерти, антикорупціонери, юристи. Правда, за яким принципом видавали партійні номери, ми не знаємо. Відомо тільки, що Сергій Притула захотів бути 30-м і став ним. Друзі, для того, щоб я потрапив у парламент, партія має набрати трохи більше 10%. Це моя з вами угода. Я не проти, я за. Але це означає, що всі ті ви, хто казали мені «іди», мають не полінуватися, прийти на дільницю і проголосувати. І якщо ви це зробите, то повірте, за мене вам в парламенті соромно не буде. От в кого є партійна структура, так це у політичної сили донедавна президента Петра Порошенка. Партія до виборів теж вирішила оновитися. Почала з назви і стала «Європейською солідарністю». А де в назві «Європа», там вона і в процесах. Виборцям пообіцяли оновлення списків і партійні праймеріз. Але те, що в підсумку вийшло провести, праймеріз називати, мабуть, не варто, бо внутрішнє голосування відбувалося онлайн і більше нагадувало збирання лайків у Фейсбуку. А із тих, хто пройшов праймеріз, таких було 77, тільки троє потрапили в першу двадцятку списку Європейської солідарності. Керівник виборчого штабу партії Сергій Березенко і достатньої кількості лайків не набрав, і в список не потрапив. Хоча, каже, це він сам не захотів. Я прийняв рішення не висуватися по спискам і попросив Петра Олексійовича Порошенка навіть не розглядати цю можливість. А народні депутати Олександр Черненко і Олександр Бригінець хоч і не пройшли праймеріз, але потрапили до першої п'ятдесятки списку. От і оновлення, от і зрозумілі принципи. А нових облич у списку небагато, бо ж перевіреними кадрами так просто не розкидаються. Ви мене обов'язково побачите в списку партійців Європейської солідарності. Я не йду по мажоритарному округу,
Я думаю, що партія не розповсюджується на якийсь мажоритарний округ, ми будемо працювати на Україну. А ще треба було притримати місце для частини Народного фронту, звідки разом з Андрієм Парубієм прийшли ще кілька народних депутатів. Ну і трохи свіжої крові. Співачка Софія Федина, волонтерка Яна Зінкевич, директор Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович та заступниця міністра енергетики Наталя Бойко. Я хочу сказати, що я пишаюся і тією п'ятіркою, і тією десяткою, і тою оновленою європейською солідарністю, яку ви побачили на цьому зборі. А найбільше Порошенко мав би пишатися номером 30 свого списку – головою Васильківської райради Наталією Баласинович. Ти на ти хто така? Ти що ти будеш тут розказувати? Ти уродка, похудій спочатку на кілограм 30, а потім будеш розказувати. А там ви у нас модель. Щоб ви здохли. О, щоб вся ваша родина перескочила. Після публікації скандальних відео у партії обіцяли ще раз перевірити усіх кандидатів зі свого списку. Прошу, привітаємо команду, яка об'єдналася заради миру в Україні. Нові обличчя, молодь, реформи – все це не про список партії «Опозиційна платформа за життя». У першій десятці зібрався колективний Янукович. І навіть з'їзд, на якому затверджували список, проходив в стилі пізнього Віктора Федоровича. Ніяких журналістів. Дорогі друзі, я хочу, щоб ви всі запам'ятали цей день. Іменно сьогодні ми починаємо свій побідний поход в парламент України. Бойко, Рабінович, Медведчук, Королевська, Льовочкін і далі в тому ж дусі. Вихідці з партії регіонів, багато чинних нардепів з опозиційного блоку і жодних тобі праймеріс чи підчищання списків. Звісна давно, безкорисна дружба мужская. Пам'ятаєте Норвегію? Прості та зрозумілі правила – це поки що не про Україну, бо одні, може, й хочуть, але поки занадто молоді й зелені, а іншим це не потрібно, бо вони переконані, що з політики нікуди не дінуться. Десь так, як Комуністична партія України ще 5 років тому. Ми так гарно погуляли, шкода тільки, що не всі пройшли. Ти мала на увазі, не всі прийшли? Ні, не всі пройшли. Це була програма «Вибори на виборі».